Дещо інакше розподілились голоси виборців в цілому по Україні. І трійка лідерів інша. Тож ось дані ЦВК по Україні на цю годину. Опрацьовано 84,78% протоколів. За попередніми результатами лідирує Володимир Зеленський, який набрав 30,35% голосів. На другому місці Петро Порошенко – 16,2%. На третій позиції Юлія Тимошенко – 13,28%. Четвертий – Юрій Бойко. П'ятий – Анатолій Гриценко. Далі йдуть Ігор Смешко, Олег Ляшко, Олександр Вілкул та Руслан Кошулинський. Решта кандидатів набрали менше 1% голосів виборців.